метою цього проєкту є зафіксувати, власне, щоденні історії, але теж мотивації волонтерів. Тут я розділяю на волонтерів, Майдану, волонтерів антитерористичної операції АТО та волонтерів сучасної російсько-української війни з особливою увагою до тих, які стали волонтерами після повномасштабного вторгнення, після 24 лютого. А хочу дослідити феномен українського волонтерства, як це, власне, розвивається в суспільстві, як воно змінює суспільство, та які мотивації цих людей, які, фактично, волонтерство змінило життя дуже багатьох з людей, і ці люди, багато з них ніколи не волонтерили до цього. Це люди вже дорослі, зрілі, і вони прийшли у це волонтерство з цієї, власне, потреби допомагати, так як в назві проєкту є, вони прийшли і роблять це для наших хлопців і дівчат. Так? Тобто вони, говорячи ці слова для наших хлопців і дівчат, вони показують, що це люди стали для них дуже рідними, і вони хочуть їм так допомогти, і допомагають, так якби допомагали своїм власним дітям, братам чи сестрам. І, на мою думку, власне, це феномен, який ми, з яким ми стикаємося перший раз в нашій історії, тому що раніше волонтерство це було історія про молодість, це була історія про тінейджерів, історія про учнів в школі, яким вчителі сказали там допомогти в якомусь проєкті і так далі. А тут ми бачимо історії зрілих людей. Сам проєкт він знаходиться на стадії опрацювання питальників, підбору респондентів і першого з ними контакту. А тут, напевно, мені важливо сказати, що сам проєкт він став теж відповіддю на мою особисту діяльність через те, що я, власне, займаюся питаннями Другої світової війни. І 24 лютого для мене було таким, це, напевно, не шок, а більше якась або травма, або я просто не могла зрозуміти, для чого працюють взагалі дослідники-історики, якщо ми стільки про це говоримо, і це знову відбувається. І я вирішила, що я не хочу більше повертатися до наукового життя, і я почала, власне, волонтерити. Почала волонтерити у громадській організації моїх друзів, от потім у нас якось збільшились масштаби, і з часом я зрозуміла, що все-таки я помилялася, і роль дослідника, вона є надзвичайно важливою, і нам потрібно допомагати, власне, і боротися не тільки на фронті військовому, чи волонтерському, чи дипломатичному, але нам надзвичайно важливо боротися на фронті нашого науки, займатися академічним, науковим життям. І, власне, перебуваючи в цій волонтерській організації, я почала, тому що я не могла втратити свого дослідницького інструментарію, я теж аналізувала своїх колег, аналізувала наші з ними розмови, те, що відбувається. І я бачила певні процеси, власне, над якими я почала задумуватись і вважала, що це потребує окремої документації, тому що кожна, власне, і не стільки велика громадська організація, як така маленька суперлокальна, вона потребує цієї документації, тому що це є певна екосистема, в якій люди набувають зовсім інших ролей, ніж вони мали до цього. Між ними затирається певна соціальна дистанція, вони стають дуже близькими один до одного, власне, вони стають друзями, вони починають ділитися якимись своїми спостереженнями, ідеями, пережиттями, якими би вони не ділилися до цього. А на це все докладається те, що вони виїжджають, власне, або на другу лінію, десь біля лінії фронту, або в деокуповані території, і вони допомагають людям, вони обмінюються теж інформацією, вони дуже часто знищують якісь власні стереотипи через спілкування з тими, з ким вони кому вони допомагають. І це призводить до такого, не знаю, об'єднання, можна так сказати. Під час роботи над проєктом перше, що важливо, це питальник і підбір респондентів. Так? Якщо ти перебуваєш всередині середовища, тоді потрібно, щоб на твій питальник також дивилися люди зовні,
які не перебувають в родині, тому що вони можуть принести, власне, вказати увагу, вони просто дивляться на це з іншого боку, з іншої перспективи. Тому перша трудність – це абстрагуватися і намагатися бути якнайбільш об'єктивним, якщо ти всередині, і якщо ти береш інтерв'ю, особливо з людьми, з якими ти співпрацюєш. Цей проєкт передбачає таке, але цей проєкт теж передбачає інтерв'ю з волонтерами, з якими я знайома, але не спілкуюся на кожен день. І я думаю, що це навіть буде цікавіше і буде значно легше, ніж брати інтерв'ю в тих, з якими ти спілкуєшся на кожен день, тому що люди дуже багато чого не хочуть тобі розповідати з різних причин. Результатом цього проєкту буде записано 15 інтерв'ю. Це будуть інтерв'ю з двома громадськими організаціями. Власне, це буде інтерв'ю з організацією, громадською організацією «Піклуюсь», в якій я волонтерю. Це буде інтерв'ю з організаціями з Київщини та Дніпропетровщини. Це будуть інтерв'ю також з людьми, які волонтерять індивідуально, тому що я не хочу прив'язуватися тільки до організацій. І це будуть також транскрипти і хронометражі, з якими пізніше можуть працювати дослідники. А я є науковою співробітницею музею «Територія терору» у Львові. У нас є усно-історичний напрям, з яким ми працюємо. Це є напрям, який розвивається вже багато років. Ми записували за методологією усної історії свідків Другої світової післявоєнного періоду. Тому я думаю, що власне у співпраці з грантодавцем, з ініціативою «Documenting Ukraine», і також у співпраці з моїм музеєм ми знайдемо рішення щодо подальшої долі цих матеріалів.